Художник Володимир Половець книгу «Слово о полку Ігоревім» зі своїми ілюстраціями презентує у місцевій гімназії номер 1, в якій навчався. Дозвольте від колективу всієї нашої гімназії виразити вам дуже велике дякую за такий експонат. Нема за що. І раді завжди вас бачити в стінах нашої гімназії. Це вам. Приходьте. Листівка. Дякую. Ви розкажете потім, як її хранити, хорошо? Хорошо, хорошо. Книга ілюстрована ліногравюрами, на них зображені події, описані в слові о полку Ігоревім. Художник каже, окрім графіки, використовував яскраві акрилові та акварельні фарби. Якщо хтось знайомий з текстом, там красні дівки Половецький, там синє вино, там і купа кольору в самій книжці, тому мені дивно було, що вона оформлюється за допомогою офорту, ліногравюри чорно-білої, і вони дуже холодні. І обов'язково потрібен був тканевий обкладинка тканева для того, щоб вона була дійсно тепла на дотик. Обкладинка обтягнута червоною тканиною з тиснення посередині. Тут є в мене той же самий звір, який і на футлярі. Тобто це грифон. Видно, так? Важливо було, щоб воно було без кольору, без нічого, щоб це називається сліпе тиснення. Так виглядає. Ще в кожному примірнику я тут ставлю свою ліногравюру, можна поторкатися. Тобто в кожному я роблю ще тиснення. В кожному примірнику – автентична авторська ліногравюра. В розвороті книга має 3 сторінки. Це задум художника. Мені хотілося дати горизонт, щоб було відчуття степу. Щоб це відкривався розворот, щоб це не була якась брошура, мені це не подобається. Ми розкрили цей розворот, це у мене планується, заплановано це до затемнення сонця, а це вже після затемнення сонця, то воно в інших тонах. Художник розповідає, про оформлення тексту слова радився з істориками. Текст взяти з першого друкованого видання «Слово полку Ігоревім». Це, здається, 1800 рік. Не дуже зрозуміли, але я сподіваюся, що вчителька нам розповість про все, що тут написано. Дизайн був змінений на кращий. Оформлено все вручну. Нещодавно на уроках літератури ми вивчали цей твір. Він нас дуже вразив, оскільки він безпосередньо пов'язаний з нашим краєм. Наприкінці презентації Володимир Половець подарував дітям свої гравюри. Я тим подарую, от, держи. Спасибо. Якщо дітям це буде цікаво, то я прийду з цими всіми ліногравюрами, принесу різці, штихелі, чим я це все робив, і покажу саму техніку. Це не дуже важко, я тут думаю так. Можна показати іншу техніку, там купа технік, монотипі, купа графічних технік є. Дітям це буде, може, цікаво. Виготовлення одного примірника обходиться в $600, каже Володимир Половець. Тому хоче зробити аналогічний, дешевий варіант книги з перекладами українських письменників. Зараз ми хочемо зробити, щоб це були українські переклади, тобто ми знаємо, що є переклади Шевченка, є переклад Франка, є переклад Максимовича, і ми хочемо зробити це все в бюджетному варіанті, м'яка обкладинка. Ми хочемо, щоб це коштувало десь 200 гривень, щоб це могла собі дозволити люба сільська читальня. Наталія Скляренко, Євген Козинець. Новини на Суспільному.